Місія «Save the Place». Активісти Дніпра вирішили реставрувати сходи палацу студентів, колишнього Потьомкінського палацу. Ініціативна група та директор закладу провели спільну відкриту конференцію, на якій поділилися планами щодо реставрації сходів палацу. Учасники команди «Save the Place» на сходах не зупиняться. У подальшому планують реконструювати історично важливі об'єкти не лише на території Дніпра, а й по всій Україні. Місія не лише естетична, а й просвітницька. Ідея реставрації сходів Потьомкінського палацу, він же палац студентів ДНУ, виникла в самій будівлі, а точніше в кабінеті директора. Ініціатива належала Ільї, який прийшов і сказав, я хочу провести захід. А я сказав спочатку, давай відреставруємо, а потім будемо проводити. Ілля Фролов, ідеолог проєкту «Save the Place», розповідає про плани не лише реставрувати понівечені часом місця, а ще й надалі їх використовувати. Проєкт підрозуміває під собою реставрацію історичних об'єктів путем проведення там мероприятий. На сходах палацу студентів планують проводити 4 типи заходів – музичні, освітні, спортивні та розважальні. Таким чином Ілля хоче показати жителям Дніпра, як нині подібне відбувається в інших країнах. Та на власному прикладі показати, що зміни можна і треба робити власноруч. В Європі вже давно люди виходять за рамки, люди проводять такі мероприятия в нестандартних містах, і ми хочемо донести Європу тут, в Дніпропетровську. Ми хочемо дати європейську культуру європейському місту. Допомогти молодій команді зголосився архітектор-реставратор Мелор Назаров. Він уже мав досвід реконструювання близько 10 проєктів. Це пам'ятник архітектури національного значення, тому до нього особливі требування пред'являються к проєктній документації, к самому процесу реставрації, к согласуванню. Це доволі таки складний процес у нас в государстве, но мы, надеюсь, его поборем. Мы начали на волонтерском началах делать уже непосредственно сам проект реставрации. Это предварительные работы, акт технического состояния здания, обмеры, это предварительные исследования научные, то есть поднимаем архивы, поднимаем там старые проекты, которые были на этом месте. И на основе их будем изучать и принимать решения, в каких объемах и как будет выполняться реставрация. Команда «Save the Place» уже заручилася підтримкою не лише керівництва самого палацу студентів, а й ректора Дніпровського національного університету. Завершити реставрацію планують до 100-річчя навчального закладу. Точна сума витрат іще невідома, але директор палацу студентів згадує, що 5 років тому її вираховували. Тоді це коштувало б 200 тисяч гривень. А для активістів це має стати важливим почином, адже якщо вийде тут, вони реконструюватимуть інші споруди – в Дніпрі та будь-де в Україні. Ольга Самойленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.